Увага! Запис! Літо закінчилось. Погода дихає осінньою прохолодою. На вулицях поменшало безробітних дітлахів, а з'явилися хлопчики і дівчатка з наплічниками. Це означає, що новий навчальний рік впевнено крокує вперед. Новий навчальний рік – це нові враження, нові знання, нові хвилювання, нові стосунки з друзями. Так! Учнівський щоденник, що на каналі ДТВ, теж вирішив оновитися. Тож навчальний рік ми розпочнемо з новими ведучими. Привіт, друзі! Просимо любити і шанувати нові тівіста. Алінка, Олексій, Софі, учнівський щоденник на каналі ТТБ. Наші глядачі втомилися від наших розмов. Давайте їм покажемо щось цікавеньке. А що ж ти пропонуєш? Ми вже навчаємося не перший день. А я ще не як не можу прийти до тями від свята 1 вересня. Чому? Тому що в моїй школі воно причудове. І що ж такого особливого ти побачила на урочистій лінійці? А ви перегляньте сюжет, який я підготувала, і оцініть самі. 1 вересня в усіх школах нашої країни – це урочисте дійство, сповнене святковим настроєм, пахощами квітів та дитячими усмішками. У Тернопільській експериментальній школі мистецтв воно ще й креативне. І це не дивно, адже тут навчаються майбутні музиканти, художники, співаки та актори. Варто. Послухай краще наймолодших. Тебе усі ми дуже просимо. Ану, зараз я вас послухаю. Подивлюся, що ви знаєте. Давайте. Ану, мені розкажи, дівчинка. Некло, любе містечко. Грам заведне коло. Літо, до побачення. Здравствуй, рідна школа. Дякую, ти так гарно розказала. А тепер ти мені розкажи. Сьогодні свят, радіють мами, бабусі і тати, усмішки всюди і гарні квіти. Сьогодні в школу йдуть сидіти. Гарно, ти така гарна сьогодні. А тепер ти розкажи. Жовті є листя на дополі, летять у небесах хмарки, відкриті двері навстіж школи. Прийшли до школи першочки. Дякую, давай 5 мені. Гарна дівчинка, тепер ти мені розкажи. Ось і школа, квіти, квіти, зайдалися в дволі. Ті, що вчора свали з діти, нині звуться школі.
Як гарно! А ти тепер мені розкажи самий найстарший. Вже сьогодні початок навчання. Нас чекають нові відкриття, і уроки, і перерви, і змагання. Дні у школі – це наше життя. Для кожного учня школа – це другий дім. Адже саме тут діти шкільного віку проводять значну частину свого часу, допоки не стануть дорослими. Тож на 1 вересня, а відтак на зустріч з улюбленими вчителями, найкращими друзями і цікавими уроками, більшість дітей чекає з нетерпінням. Для мене це завжди свято, тому що я завжди влітку скучаю за однокласниками, за вашим селищем, деколи за вчителями. А для мене це все щось нове, з однокласниками і вчителями. Нові враження, щось нове завжди. Так, вже трохи неочікувано, ще пам'ятаю, стояв в 4-й школі в себе на шкільному подвір'ї, а зараз вже стою тут, а вже семикласник. Згадую, як коли був маленький такий, ще боявся вчителів, це, а потім вже звик і вже от тут 7-й клас, вже ура, ура, школа, школа. Кажуть, як рік розпочнеш, так його і проведеш. У тернопільських школах новий навчальний рік розпочали весело, красиво, а головне – із задоволенням. Свято було настільки гарним, що промайнуло як одна мить. Тож маємо надію, що таким буде увесь шкільний рік. Нехай щастить нам, школярам! У моєму краї зори світань долі, і цвітуть полошки сині в небеса. Олексію, що ти там тягнеш? Що, шкільний наплічник. А чому він такий важкий? Ти що туди цегли поклав? Ні, лише найнеобхідніші підручники. Ну, Олексію, ти геть вже від життя відстав. Усю цю книгарню можна залишити. Треба йти в нову з часом. Усю цю книгарню можна замінити зручними електронними підручниками. А це що таке? Дивись і вчись. Для того, щоб отримати хороші знання, дітям потрібні, перш за все, якісні підручники. Донедавна школярі користувалися винятково паперовими навчальними посібниками. Та нещодавно в школах дозволили застосовувати електронні підручники. Діти в захваті, адже й цікаво, до того ж мінус 6-7 кілограмів з плечей. Адже саме стільки важить шкільний наплічник. Однак електронні підручники мають свої як переваги, так і недоліки. Якщо порівняти друковані підручники і електронні, на чому би це перевага? Я взагалі то не можу сказати, що є десь якась перевага. Друковані підручники мають свої характеристики, хороші сторони, електронні мають свої. В чому різниця? В принципі, електронні підручники – це вимога сучасності, але лікарі не радять, щоб діти працювали з електронними підручниками довший час. Наприклад, для початкових класів не більше 15 хвилин, для середньої школи – 20-25 хвилин. Електронні підручники, вони цікавіші, мабуть. Вони, особливо, коли є мультимедійні диски, де діти можуть виконувати різні завдання, різні тести, все рухається. І будь-яка дитина, тобто дитина, яка навіть, можливо, на уроці десь боїться відповідати, вона цікавиться. Крім того, в електронних підручниках є дуже багато різних тестів, цікавих, інтерактивних, і в той же час багато ігор на основі різного лексичного матеріалу. Є відео, є аудіо, чого не мають друковані підручники. Проте друковані підручники мають свою перевагу, тому що з самого малку ми вчимося читати не за допомогою комп'ютера, а все-таки за допомогою книги. І те, як дитина пізнає світ, книга, звичайно, тут допомагає. І книгу, певно, ніколи ніхто не відмінить. Вчителі тернопільських шкіл із задоволенням застосовують новітні технології на своїх уроках. Програма «Учнівський щоденник» хоче поцікавитися вашою думкою щодо електронних підручників. Аліночко,
Новітні засоби навчання однозначно дуже потрібні, і електронний підручник належить до них. Проте я хочу сказати, що коли ми говоримо про поняття «електронний підручник», то ми маємо на увазі не лише електронну версію паперового варіанту підручника, а маємо на увазі електронний підручник, який має дуже багато можливостей. Це і можливість доступу в інтернет зі сторінок даного підручника, і можливість мультимедії, і можливість інтерактивних форм роботи, а також можливість і виставляти оцінки за кожну виконану роботу, можливість користуватися аудіо- і відеоресурсами на сторінках цього електронного підручника. Проте зараз наші дітки часто закачують на свої планшети електронну версію паперових підручників. З однієї сторони це викликано необхідністю, адже для 4-х і 7-х класів ми не маємо ще надрукованих підручників, хоч вони є в електронному варіанті. З іншої сторони, дітям цікаво з ними працювати. Думаю, що така версія має право на існування і вона потрібна. Користування електронними підручниками ми вітаємо, якщо це мова йде про новітні засоби навчання. Що ж стосується дітей, то більшість з них, звісно ж, обома руками за електронні підручники. Однак сімейний бюджет далеко не всіх батьків дозволяє придбати дітям гаджети. Хвилюються дорослі за зір і безпеку своїх дітей. Але діти, наче маленькі мавпочки, прагнуть наслідувати все те, що є в сусіда по парті. Тож кількість електронних підручників у тернопільських школах зростає. Чому ти вирішив користуватися електронними підручниками? Я вирішив користуватися електронним підручником, тому що це зручно. Якщо ти кудись поїхав, в тебе є з собою ноутбук, планшет, там мобільний інтернет, ти можеш в будь-який момент скористуватися ним, повчитися. Також ним дуже легко вивчити англійську мову, ним зручно користуватися. В нього є багато різних тестів. Як ти сприйняла новину про те, що в школі дозволять використовувати електронні підручники? Звичайно, добре, адже тепер не прийдеться носити в портфелі тяжкі підручники. На них добре користуватися, на них не треба гортати сторінки, і ще мама мені не дозволяє за ними довго сидіти, лише тільки 30 хвилин. А чому тобі мама не дозволяє довго користуватися електронною книжкою? Тому що це портить зір. Як ти сприйняв новину про те, що в школі дозволяють користуватися електронними підручниками? Я сприйняв цю новину як гарну новину, тому що в мене боліла спина носити тяжкі підручники. Скажи, будь ласка, ти тепер носиш в школу лише планшет чи книжки також? Ні, лише планшет. Іноді приходиться носити книжки, тому що бракує мало заряду на планшеті. Це зручно, тому що, розумієте самі, це неможливо носити 7 книжок в портфелі, це ж просто важко. Мені подобаються електронні підручники тим, що просто дуже цікаво. Друзі, а зараз до вашої уваги наша улюблена рубрика «Дозвілля». Ля-ля. Ля-ля. Олексію, про дозвілля маєш подбати ти, як справжній джентльмен. Дивіться, дівчата, не пошкодуйте, бо у нас у хлопців дозвілля досить своєрідне. Словом, гайда на флорбол! Таке флорбол. Це суперцікава гра. Флорбол народився у Швеції в 70-х роках і швидко набув популярності в Європі. У флорбол грають усі види населення: бізнесмени, викладачі, школярі, пожежники і політики. Флорбол – гра із родини хокею. Правила у них майже однакові, тільки матч проводять в закритому приміщенні на твердій підлозі пластиковим м'ячем та спеціальною клюшкою. У Тернополі флорбол з'явився нещодавно, але надзвичайно швидко знайшов своїх шанувальників. Скажіть, будь
будь ласка, як тренер флорболу, правила і вимоги цієї гри. Ну, основними правилами флорболу є те, що клюшку не можна піднімати вище пояса, не можна грати головою, не можна грати руками. Також не можна бити свою команду, яка грає проти тебе, клюшками по ногах, по тілу. Це такі основні правила. Вимоги – те, що гравці повинні бути спортивні, в них повинна бути своя форма, повинні бути клюшки. Це насправді дуже цікаво і енергійно. Чи відомо вам, як давно прийшов флорбол у місто? Звичайно, флорбол зародився в Тернополі близько 7 років. Зараз ми дуже інтенсивно розвиваємо по багатьох школах міста Тернополя. Тернопільські дітлахи грають у флорбол з неабияким азартом, не приховуючи свого задоволення від гри. Кажуть, що флорбол – одна з найцікавіших спортивних ігор для школярів. Чим для тебе є гра у флорбол? Для мене це мій улюблений вид спорту. Я вже займаюся 3 роки. Ми з моїми друзями і гравцями по команді їздили на українські змагання. Їздили в Львів, в Київ, вигравали, програвали. Також для мене це розвиток. Я розвиваю своє тіло. Чому ти вирішила грати на першій полі у недівчачу гру? Мої друзі просто дуже багато розказували з двору і просто друзі. І мені дуже сподобалося, і я хотіла попробувати себе у цьому спорті. Скажи, будь ласка, чим тобі подобається флорбол? Мені подобається флорбол тим, що він розвиває різні м'язи. Ми багато рухаємося, граємо в ігри рухливі, тому мені ця гра подобається. Скоро ми поїдемо на змагання в Швецію, тому я люблю займатися цим спортом. Сьогодні ми плідно попрацювали. Сподіваюсь, глядачі оцінили наші старання, і їм було весело та цікаво. Друзі, пишіть нам про свої враження. Давайте поради. Зауваження та пропозиції. Наша адреса – місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, учнівський щоденник. І не ходіть по інших каналах. До зустрічі на каналі ТТБ!